Всеукраїнська громадська організація людей з інвалідністю прозору «Генерація успішної дії» за підтримки Українського культурного фонду «Медіа-центр «Третя столиця» представляють розвиваючу пластилінову анімацію «Маленький круасан у великому світі». П'ята серія «Круасан. Лікар». Привіт, друзі! Це знову я, веселий круасанчик. А це мій тато. Він обожнює свою роботу, адже саме там знайшов покликання – допомагати людям. Робити так, щоб їм нічого не боліло, нічого не турбувало, щоб на обличчя постійно сяяли усмішки. Так, сьогодні я хочу розповісти історію про те, як одного разу мене тато узяв із собою на роботу до одного із центрів надання первинної медичної допомоги, де працював сімейним лікарем. Тато розповідав, що кожен його день не був схожим на попередній, адже ми всі такі різні і всім болить по-різному. Цей робочий день також не став винятком і, здається, навіть трішки особливішим за попередній. А все почалося із дзвінка на робочий телефон татові. Алло, лікарю, доброго дня, це пампушка вас турбує, треба ваша допомога. Так, що трапилося? – запитав тато круасан. Їдьте швиденько, моя маленька пампушечка непритомна, рятуйте. Чекайте, вже їду. Нагадайте, ви живете на вулиці Трояндовій? Так. Ми з татом швидко схопили залізну валізу і одразу поспішили на допомогу. Він хвилюється кожного разу, коли надходять такі дзвінки. Адже саме від лікаря в цю мить залежить життя іншого. І щоразу тато тішиться, коли вдається все зробити задля порятунку. Прибувши на Трояндову, ми одразу побігли в НАТО. Пампушка схвильовано сиділа над маленькою донечкою та прислухалася до її серцебиття. Коли і за яких умов це трапилося, запитував тато лікар у пампушки, доки діставав свій стетоскоп та тонометр. Ой, ми йшли з магазину. Доця лише встигла щось пробулькотіти та почала падати. У цей час тато послухав серцебиття та намацав пульсацію. Я знаходився завжди поруч і допомагав подавати інструменти із його ящика та виконував інші важливі доручення. Усе добре, серце б'ється, пульс є, тільки слабенький. Зараз іще тиск виміряю. Тато-лікар продовжував оглядати маленьку пампушечку. Тиск низький. Вона у вас раніше втрачала свідомість? – поцікавився він. Ні, такого не було. Вчора скаржилася на запаморочення. І все. Тато швиденько взяв пампушечку на руки, відніс у тінь до найближчого кафетерію, поклав на спину, розстібнув декілька гудзиків на сорочці, зняв взуття, а під ноги поклав подушку зі стільчика кафетерію. Попросив мене швиденько принести змочені холодною водою рушники, якими протер чоло, тім'я, потилицю. Тато контролював стан дівчинки. Потім він нахилився до пампушечки і декілька секунд прислухався до дихання. Тут відчув, що вона поворушилася. «Пампушечко, чуєш мене?» – запитав лікар у дівчинки. Вона лежала і лише намагалася кивнути головою, але сил на це не вистачало. Слава Богу, усе буде добре. У пампушечки стався тепловий удар. Сьогодні гаряче, тому після 11-ї не варто довго знаходитися на сонці. Не підіймайся, лежи, допоки не з'являться сили. Треба відлежатися декілька днів і ні в якому разі не виходити в таку спеку. А коли почуватимешся добре, то запрошую до мого кабінету на екскурсію. Звернувся лікар до дівчинки. Ну що, сходимо до лікаря в гості? – запитала пампушка у своєї доці. Вона вже сміливіше кивнула головою «так», після чого я допоміг дівчинці піднятися. Уже через декілька днів відчинилися двері робочого кабінету, у які увійшли пампушка із маленькою пампушечкою, а за ними і я. Пампушечка у руці тримала величезний букет польових квітів. «Це вам! Спасибі! Мені значно краще!» – усміхнулася пампушечка, простягаючи татові букет. «Я дякую за таку хорошу новину. Для мене чути слова «мені вже краще» – це найбільше лікарське щастя», – усміхнувся тато у відповідь. «А тепер прошу до екскурсії». Ми з пампушечкою узялися за руки та пішли довгими білими коридорами лікарні вслід
ходить за тато. Оце кабінет хірурга. Бачиш, скільки до нього людей? Так називається лікар, який робить різноманітні операції, зашиває рани. Після нього всі виходять у бинтових пов'язках, пожартував тато. Ліворуч знаходиться лікар-офтальмолог. Він перевіряє та лікує очі. У нього для цього є спеціальне обладнання. А оце що за лікар? – запитала пампушечка, вказуючи на двері, біля яких сидів хлопчина у візку. Це травматолог. Він лікує різні травми, пов'язані із нашим тілом та кістками. Оцей хлопчина, скоріш за все, зламав ногу, і травматолог накладе йому гіпс, який він змушений бути носити, доки кістки не зростуться. Праворуч знаходиться кабінет стоматолога. Він лікує зуби. Але думаю, що ви про це знаєте. Так, звичайно, усміхнулася пампушечка. Я його боюся. І мені страшно, підтвердив я. А ось навпроти нього знаходиться кабінет лікаря-алерголога. Він лікує алергії. Якщо, для прикладу, ти чхаєш постійно або почервоніла та свербить шкіра, то це точно до нього. А оце кабінет, де роблять кардіограму та перевіряють, чи добре працює серце. Вимірюють ритмічність його ударів та визначають, чи немає будь-яких збоїв у роботі. Тут працює кардіолог, який це все перевіряє. А до кого ця черга? Пампушечка поцікавилась чергою, яка зібралася під одним із кабінетів. Це до лікаря-гастроентеролога. Ой, така страшна і складна назва. Та ні, просто довга. Гастроентеролог – це лікар, який займається діагностикою, лікуванням та профілактикою захворювань травної системи. Бачиш, усі тримаються за живіт, або щось не те з'їли, харчуються поганими продуктами. Якщо не їсишся багато чіпсів чи сухариків, то таке ж саме може бути. Щоб не стояти у черзі до цього лікаря, краще вживати корисну їжу. Тоді і живіт не буде боліти, та будеш гарно себе почувати. А найбільша черга – он до цього лікаря, от у ларинголога. Зазвичай на дверях до нього пишеться скорочено – лор. Він перевіряє та лікує вуха, горло, ніс. Хто морозива наївся, а хто любить холодного багато випити, а тепер горло болить. Якщо ж погано чуєш або взагалі перестаєш чути, тоді також треба звертатися до лора. А це вже мій кабінет, продовжив тато. Я сімейний лікар. Саме сімейні лікарі спеціалізуються на наданні первинної медико-санітарної допомоги всім членам родини будь-якого віку. Коли ми зайшли у кабінет до тата, він підвів нас до полиць та показав свій медичний інвентар. Це стетоскоп, яким я слухав твоє серце, коли ти лежала непритомна. А це тонометр, яким вимірював тобі тиск. Ось так. І показав, як це робиться. Зараз він у тебе значно вищий, аніж декілька днів тому, продовжував розповідь тато. А це той самий металевий ящик для надання першої медичної допомоги. А що там? Поцікавилась пампушечка. Молодець, що цікавишся, розкажу, промовив тато. Це треба знати, щоб можна було врятувати комусь життя. А я вже знаю, вставив я свої 5 копійок. Оце джгут, яким зупиняють кровотечі, бинт, спеціальні оброблені антисептичні серветки. Оце кровоспинні серветки, пакет перев'язочний, він такий випуклий. Також обов'язково повинен бути лейкопластир, бактерицидний пластир. Тато діставав усе, щоб нічого не забути і щоб максимально ознайомити нас зі всім необхідним. Оце медична перев'язочна косинка, шкворка для фіксації шин та купа різних пляшечок з антисептичними та знеболювальними засобами. Йод, перекис водню, знеболюючі та серцеві засоби, нітрогліцерин та інші. У мене також є ножиці з тупими кінцями, медичні рукавички, плівка для проведення штучної вентиляції легенів, термопростирадло, комірці для фіксації шиї. Є також еластичні шини для рук та ніг. Пампушечка продовжувала з цікавістю все роздивитися.
роздивлятися. Незважаючи на те, що я все це бачив, мені також було цікаве. А ще що у вас є? А ще у мене є чудо-пігулка. Усміхаючись, відповів тато і простягнув нам із пампушечкою по величезній білій пігулці. Тримайте, вітамінка називається. Дякую, а від чого вона? Поцікавився я. Не від чого, а для чого? Весело відповів тато. Для зміцнення імунітету та для хорошого настрою. Щоб ви були здоровими. Дякую вам, лікарю. Тепер я точно знаю, ким стану, коли виросту. Над мультфільмом працювали виконавець проєкту Всеукраїнська громадська організація людей з інвалідністю позору «Генерація успішної дії». Все про проєкт можна дізнатися за QR-кодом. QR-код у центрі екрану. good.rv.ua. Маленький круасан у великому світі. Керівник проєкту Петро Поліщук. Авторка текстів Олена Медведєва. Авторка текстів Валентина Люліч. Авторка ілюстрацій Наталія Качановська. Авторка пластилінової анімації Наталія Демидюк. Режисери Наталія Демидюк, Дмитро Сидор. Начитка тексту Олена Медведєва. Начитка тексту Валентина Люліч. Оператор-постановник Дмитро Сидор. Режисер монтажу Віктор Терещук. Переклад на жестову мову Нелія Новачук, РОО «УТОК». Консультанти з інклюзивності та універсального дизайну Петро Поліщук та Ніна Асєєва. Мультсеріал створено за підтримки Українського культурного фонду. Позиція фонду може не збігатися з думкою авторів. Розвиваюча пластилінова анімація «Маленький круасан у великому світі» розповсюджується безкоштовно. Медіа-центр «Третя столиця», Рівне, 2021 рік.